У Сумах поліцейські продовжують патрулювати місто у цілодобовому режимі. Будемо проводити профілактичні заходи щодо дотримання громадянами комендантської години у місті Суми. Зведені наряди правоохоронців кожного дня виходять на патрулювання задля охорони громадської безпеки та порядку, протидії вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень, стабілізації криміногенної обстановки, а також з метою забезпечення контролю за дотриманням комендантської години громадянами на території міста Сум у нічний час. Зведені наряди правоохоронців продовжують патрулювати обласний центр. Особлива увага звертається на дотримання комендантської години як громадянами, так і закладами, які працюють у сфері надання послуг населенню. За минулі вихідні на вулицях міста було виявлено 35 громадян, які у порушенні вимог перебували на вулицях у нічний час. Вказані особи ретельно перевірялись на причетність до колабораційної діяльності, вчинення кримінальних або адміністративних правопорушень. Ми ж звертаємось до громадян з проханням дотримуватися комендантської години, окрім випадків, коли необхідно пройти до найближчого укриття під час сигналу повітряна тривога. У випадку виявлення підозрілих осіб або транспорту, поліцейські радять негайно телефонувати на лінію 102.